по-перше, то ці цифри, це ж від усіх, а якщо брати від тих, хто прийде на вибори, то ці цифри, ну, по всіх будуть набагато більше. Я хотів би подякувати нашим прихильникам, ми всі бачимо, що незважаючи на всі провокації, на системне мочилово, на підкуп багатьох, на жаль, недобросовісних журналістів, на купу бруду, який лється на Олега Ляшка та нашу команду, у нас стабільно високий рейтинг, який зараз вище суттєво, ніж на минулих парламентських виборах. Подякувати людям, але хочеться виправдовувати їхній кредит довіри реальними справами. Я все-таки не всі наші заслуги за минулий рік вам розповів. От, наприклад, на вимогу радикальної партії було, це теж Ляшка, Галасюка законопроект, було звільнення від сплати мита і ПДВ, нове деревообробне обладнання, яке ввозиться в Україну, завдяки тому, що ми добилися мораторію на продаж лісу кругляка, завдяки тому, що ми добилися, що парламент його не буде скасовувати, дай Боже, навіть досі не скасував, попри цю вимогу європейців, які хочуть обміняти наш ліс-кругляк, нашу сировину на 600 мільйонів нещасних в контексті цих мільярдних об'ємів в галузі, по факту вони пропонували нам хабар. Так само, Андрій, тобто да, відновили державне фінансування закладів професійно-технічної освіти, що з державного бюджету, що дозволить отримати освіту дітям з малозабезпечених і сільських родин. Те, що було великою помилкою, яку ми засуджували з самого початку, не можна на місцеві бюджети було вішати ПТУ. Так само виділили 712 мільярдів на збільшення зарплат 48 тисячам рятувальників. І фактично другий рік зусиллями радикальної партії відроджується пожежно-машинобудівна галузь. Єдиний в Україні завод, Ладані на Чернігівщині, роками стояв і ржавів, зараз він працює. Коли звинувачують, що, мовляв, наша фракція лобіст пожежно-машинобудівної галузі, то я тим горжусь і з великою гордістю буду говорити, що я, Ляшко і наша команда – це лобісти пожежно-машинобудівної галузі. Нас в Україні дозвольте я завершу. З 10 тисяч приблизно в Україні пожежних машин, з них більшість понад 30 років. Коли, не дай Бог, у вас згорітиме хата, то і до вас приїдуть рятувати ваше життя, ваше здоров'я, здоров'я ваших дітей, ваше майно, то я подивлюся, що скажуть ті, хто нас цьому звинувачить. А в наступному році це рекорд за всі роки незалежності, завдяки зусиллям нашої команди, понад 1000 нових пожежних машин будуть випущені, які поїдуть в моє Рівне, в Чернігів, на Волині, у Львів, в Суми, в Харків, в Дніпро, в Одесу, в Херсон, Миколаїв, Житомир. Ну це достатньо. Я тут бачу чітку маніпуляцію. Тут я хотів би питання глянути, як задавали. Ну, відвертий сюр. Саакашвілі не може балотуватися. Він Савченко, Саакашвілі – це лідери. Савченко, хай Путін забирає назад. Це було б саме краще, що можна зробити Савченко. Це масштабна міжнародна маніпуляція, коли Москва нашими ж руками, ми всі її співчували, змогла зробити з неї ікону, і ми не бачили очевидні речі. Ті ж суди над Стасом Клихом і Миколою Карпюком ніхто не транслює. І давати їм таку медійну площадку, як Путін давав Савченко, коли вона нібито сиділа, того немає. Подивіться, за яким кольором шкіри вийшла Савченко з тюрми. Кожна людина, яка сиділа там хоча б місяць, знає, ну, як через брак сонячного світла, який колір шкіри. Там були коментарі по вазі і голодуванню. Я це трошки не вважаю некоректним щодо жінки говорити, але менше з тим тут очевидне саме в очі кидається. Разом з тим, я вважаю, що і так вважає дуже багато людей. І Порошенко, і Тимошенко – це політики вчорашнього дня. Такі самі, як Янукович. Такі самі, як там нібито по соціології третій Бойко. Тобто вони мають піти, мають прийти нові люди. І я абсолютно певен, що в другому турі буде Олег Ляшко і за підтримки Господа Бога і українського народу переможе. Ляшко створив партію буквально 5 років тому. Хоча насправді ми відродили дуже давню традицію. Це радикальна партія, заснована ще Іваном Франком, і його прямий спадкоємець Роланд Тарасович Франко підтверджується.